будівництво, продовжити маленьке будівництво, так, щоб і діти, і батьки, і наші граждани, громадяни бачили результати того, як працюють громади разом з урядом, президентом. Дуже хочу, щоб вам вдалося. Дуже хочу, щоб вам всім вдалося. А в окулярах я зрозумів, зараз там просто було складно сидіти, я взяв окуляри, а потім я хотів би вам всім побажати, щоб ви носили окуляри тільки в сонячні дні, в такі, як зараз. Щоб саме вам не було ніколи соромно, і ви ніколи не ховали свої очі за окулярами у звичайні дні, а навпаки, щоб люди пишалися вашою роботою. Тот вопрос, который на сегодняшний день является социальным на 100%, это помощь всем инвалидам, пенсионерам, чтобы они имели такую возможность получать дополнительные средства, чтобы прожить, чтобы ложиться спать не голодным,